Так, друзі, селище Піски, ось так воно зараз виглядає. Я зараз з хлопцями, з козаками Збройних сил України тут. Ви чуєте, там просто кількасот метрів просто розносять російську артилерію. Михайло Ухман – воєнний журналіст і режисер українських фільмів. Їздить на передову з 2015 року. Чоловік висвітлює ситуацію в зоні бойових дій, допомагає військовим і збирає матеріали для фільмів про українських героїв. Знаходячись в епіцентрі боїв, хочу показати, що відбувається насправді. Так, в тому числі не тільки перемоги, а й втрати, які в нас є, які моментами замовчуються. Ці кадри він зняв поблизу Донецька. Тут достигла пшениця. Михайло каже, ця територія постійно під обстрілами, тому провести жнива тут неможливо. Таких полів дуже багато. Сюди вже ніхто не заїде. І вся пшениця пропаде. Це просто, бачите, пшениця вже почорніла. Якщо б наші хлібороби це тут, де ми знаходимося, бачили, їм би серце зупинилось. А це фото з Пісків. Частина селища, каже, зараз окупована. Всі будівлі майже зруйновані, все потрощено, тобто це пустка. Коли ще там були ще будинки, а зараз вже просто живого нічого не залишилось. На цьому відео наші військові стріляють по позиціях російських окупантів. На Донеччині Михайло облаштував базу для волонтерів. Приблизно місяць тому російські військові обстріляли будинок. Волонтери змогли забрати вцілілі речі. Під час наступного обстрілу будинок повністю зруйнували. Приїжджаючи додому, каже Михайло, бачить, не всі люди усвідомлюють, що відбувається на фронті. Я пам'ятаю, в квітні десь з'явилася інформація про наші втрати. Люди до того вважали, що ось росіяни загинули сьогодні 1000, 20 000 там вже цей. А тут раз ми чуємо, ай, божечки, 100 вбитих наших сонечок. Так ж їх було й більше. Михайло Ухман розповідає, пішов воювати в 2015 році. Тоді в армію його не взяли, і чоловік поїхав як журналіст. Та за зброю, каже, все одно довелося взятися. Там на одній з баз я побачив, що таке війна, побачив першу загибель. І зрозумів, що на той момент замість диктофону я користувався блокнотом і ручкою ще. Зрозумів, що крім того потрібно брати ще й автомат. Вечір близько 5-ї, як по годиннику, розпочиналися бої, це була Мар'їнка. Розпочиналися бої і завершувались десь близько 6-ї ранку. Тобто я знав, що від 6-ї, там від 7-ї можна писати, щось знімати, показувати побут і все, а вечір ми вже готувалися, бо знали, що будуть обстріли. Окрім цього, Михайло працював над фільмами. Це документальні та художні стрічки про вояків УПА та сучасних бійців. А ще видав книжку «Люди волі». Зараз, каже, його фільми «Шлях поколінь» трохи нижче неба показують в Англії, Канаді та США. Це приватні покази благодійні. За зібрані кошти я купляю, переважно це автомобілі поки що. Поки що це автомобілі і за зібрані кошти і відправляю на фронт. Перед початком повномасштабної війни мав ще кілька проєктів про УПА, але мусив зупинити зйомки. Зараз, каже, більшість часу перебуває на передовій. Приїхав на Тернопільщину, щоб знайти потрібну військовим техніку. І далі повернеться на схід. В нашій країні війна. І жодна людина, починаючи від малого, закінчуючи цим, не має про це забувати. Потрібно жити. Потрібно сміятись по можливості, веселитись, ходити до друзів в гості. Вітати батьків з днем народження, кохатись, народжуватись, але при тому не забувати, що йде війна. Соломія Струс, Андрій Прокопів, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.